спрямував літак на власний будинок, щоб помститися дружині. У штаті Юта пілот улаштував таран після сімейної сварки. В будинку одразу почалася сильна пожежа, від літака майже нічого не лишилося. Сам пілот загинув, а от дружина із сином, які перебували вдома, не постраждали. Їм вдалося вибратися з будинку живими і неушкодженими. Я вважаю, це диво. Ми викликали швидку, лікарі вже підтвердили, з ними все гаразд. Таран влаштував 47-річний пілот Двейн Йоут. Напередодні він посварився із жінкою. Сусіди подейкують, що він підозрював її в подружній зраді. Поліція вважає його дії свідомими, адже він був досвідченим пілотом, а літак скерував точно на свій будинок. Правоохоронці дивуються, як йому вдалося не зачепити сусідніх помешкань та електричних дротів.